Учасники шикуються перед відкриттям змагань, на яких є дружина Юрія Горайського Наталія та його батьки Марія та Володимир. Нашій всій сім'ї, родині, моїм дітям, батькам нам дуже приємно, що його не забувають, тому що єдине, що нам залишається після того, коли людини немає, це пам'ять про нього. І кожен раз, от вже вкотре, приємно згадувати, бачити. Приємно те, що він може бути прикладом, і це справедливо для молодшого покоління. Співорганізатор чемпіонату – його побратим Роман Павлишин, який воював із Юрієм в одному підрозділі. Юра підписав контракт, і так сталося, що одного дня наша група попала в засідку. Юра з Сашою прийняв бій перший, і першою чергою були зрізані. І ми вирішили започаткувати такі, в Тернополі проводили змагання до Дня Збройних Сил. От. А Юра займався в цій школі плаванням, закрив кандидата в майстри спорту. І ми вирішили, що ми можемо поєднати, зробити такий турнір пам'яті Юрія Горайського. Сьогодні у програмі запливи на дистанціях 50-200 метрів. Пливе 50 метрів спортсмен із Хмельницького Руслан Мараховський. Його результат – 31 секунда. Хлопець займається плаванням 3 роки, на чемпіонаті вдруге. Мені здається, що я трошки гірше проплив, ніж у минулий раз. Плив дистанцію 50 метрів вільним стилем, в цьому все було доволі важко. Також пливе дистанцію 50 метрів спортсмен з міста Івано-Франківськ Назар Шлімкевич. За 27.40, але планував випустити 27, але і це добре. Я почав займатися плаванням з 5 років, а в професійних цілях вже почав займатися з 10. Вже 6 років як професійний. Чому року це була така ідея? Юрій Горайський в свій час є вихованцем відділення плавання нашої спортивної школи. Він вчився тут протягом 10 років. Виконував результати, їздив на змагання, навчально-тренувальні збори. Можливо, саме його тренер Леонід Графов, який любив виїжджати з ним на навчально-тренувальні збори до Азовського, на Азовське море, саме привив до нього любов до плавання в Азові. І тому саме Юра вибрав і службу у Збройних силах України на Азовському морі, у морському спецназі в 73-й частині. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш. Новини.